Привіт! Нещодавно я вкотре потрапив на шахраїв в OLX. І якщо раніше їх досить легко можна було ідентифікувати через перехід на WhatsApp або відсутність номеру телефону в оголошенні і дивні повідомлення ломаною польською про те, що власник знаходиться в Іспанії, то тепер мої перші слова клієнтці звучали: це на 99% справжній власник. Мене настільки вразила ця ситуація, що я тричі їздив в поліцію, щоб повідомити про спробу шахрайства. Проте справу так і не завели, тому я вирішив поділитися кейсом на каналі. Можливо, це допоможе тобі вчасно відреагувати на шахраїв. Тож, розказую. Переглядаючи пропозиції квартир в оренду для своєї клієнтки, я побачив класний варіант на вулиці Цибернетики у Варшаві. 2 кімнати з виходом на терасу і власний дворик, сучасний ремонт, новий житловий комплекс, паркомісце у підземному гаражі, класне розташування. І все це за 3500 злотих у місяць. Це низька ціна, але не настільки, щоб викликати підозри. В оголошенні був вказаний номер телефону і ім'я Роберт. Я набрав. З протилежного боку був поляк, котрий відповідав на мої питання, задавав свої. Між іншим, чи клієнтка має договір працевлаштування та коли хотіла б заїхати. Особа по ту сторону слухавки розмовляла натурально і впевнено. Нормальні питання, хороша розмова. Я подумав, що за будь-яку ціну варто домовлятися на перегляд першим або бронювати житло. Роберт спокійно відреагував і сказав, що зараз знаходиться поза Варшавою, тому можливість перегляду буде з понеділка. А це був четвер. Оголошення з'явилося 29 хвилин тому, і я з досвіду розумів, що до понеділка таку квартиру хтось, напевно, забронює в темну. Саме тому я вирішив бути тим кимось. Я делікатно запропонував Роберту забронювати житло зараз, а щоб він не подумав, що ціна дуже низька, розказав, як клієнтка втомилася шукати і переживає, бо хоче житло тільки з двориком, часу обмаль, а тут його пропозиція. Він перепитав, чи напевно ми зможемо показати договір працевлаштування перед заселенням, і погодився. Домовилися на суму у 3000 злотих, що становило б розмір кауції. Ми закінчили розмову, я мав отримати формальну згоду клієнтки, а він вислати мені номер свого банківського рахунку. Як професійний мисливець, що щойно вполював здобич, я гордо зателефонував до клієнтки та сказав, що знайшов ідеальний варіант. Вислав посилання на квартиру в OLX і пояснив, що для того, щоб квартира була її, варто вислати завдаток у розмірі 3000 злотих. Квартира їй дуже сподобалася, що мене не здивувало. А на питання, чи я перевірив власника, була відповідь: я на 99% впевнений, що це справжній власник. Зараз тільки перевірю księgу wieczystу і гроші можна висилати. Księga wieczista – українською книжка, тобто номер в іпотечному та земельному реєстрі. Це можливість через інтернет перевірити будь-яку інформацію стосовно кожної нерухомості в Польщі. Деякі квартири у старих будинках цього номеру й досі не мають, тому в таких випадках треба перевіряти акт власності нерухомості краще за все вживу. Але це не стосувалося даної ситуації. Тож, що було далі? Що було далі? Я написав Роберту смс. Напишіть, будь ласка, номер цієї księgi, і ми висилаємо завдаток. У відповідь я отримав номер квартири і швидке. Прошу перевірити, але не знаю, чи інформація актуалізована, бо квартира була куплена недавно. Ремарка.
В Польщі, маючи номер квартири, можна платно купити інформацію щодо нерухомості, а маючи безпосередньо номер księgi, зробити це можна безкоштовно. Шахрай Роберт вислав мені тільки номер уявної квартири. Таким чином, щоб перевірити, хто є власником цієї квартири, я мав заплатити 40 злотих. Звичайно, я зробив це і побачив, що квартира записана на інших людей. І тепер ремарка в ремарці. Пам'ятаєш оці слова Роберта? У Варшаві й справді, купуючи нерухомість, актуалізацію в книжці, щоб побачити своє прізвище у колонці «Власник», треба чекати до року часу. Але до моменту, поки твоє прізвище там з'явиться, у другому відділі, що стосується власності, має бути взмянка про те, коли і в якій нотаріальній конторі відбулася транзакція купівлі-продажу. В даній книжці такої згадки не було. Було просто подружжя власників під іншим прізвищем, ніж Роберт. Тоді я усвідомив, що мене ледве не провели, але вирішив не робити швидких висновків. Я знову зателефонував людині, що намагалася видати себе за власника нерухомості. «Роберт, я не бачу вас у графі власників. Скажіть, будь ласка, у якого нотаріуса ви купували житло і коли?» Відповідь підтвердила мої очікування. Роберт не міг чітко вказати нотаріуса. Він не мав відношення до цієї квартири. В той же день пізніше моя клієнтка, котра мала б жити у цій квартирі, провела власне розслідування і знайшла нерухомість під Краковом, фотографії якої використав Роберт у своєму власному оголошенні. Я півдня не міг повірити, що хтось все так ретельно підготував. Хороша ціна, але не вкрай низька. По телефону спокійний, впевнений голос, який мав чітке розуміння, яку квартиру він виставив і як має поводити себе власник такої квартири. Можливість переглянути квартиру з понеділка здавалася натуральною, бо у Варшаві був довгий вікенд. Номер квартири 1 – дуже правильний хід, враховуючи, що уявна квартира знаходилася на першому поверсі і мала свій дворик. І нарешті, відсутність можливості дати номер книжки нерухомості і аднотація про нещодавну купівлю квартири. Потрапити в халепу можна було навіть якщо ти знаєш, як перевіряти власника. Я впевнений, що, на жаль, хтось потрапив. На наступний день телефон Роберта був виключений, а оголошення зникло. Занавіс. Будь обережний, коли хочеш дешево зняти нерухомість. Якщо ти мав схожу історію, поділись цим у коментарях або розкажи про мій досвід знайомим, щоб ніхто з вас ніколи не потрапив у халепу. А на сьогодні у мене все. Бувай!